Малювання з референсу – корисно чи ні? Існує думка, що малювати з референсу набагато простіше, ніж малювати з натури, тому що це картинка певної реальності, яку вже сплощили в 2D-зображення. Тобто якась частина роботи уже пророблена людиною, яка фотографувала референс. Наприклад, уже є певна задана композиція референсу, якось ближче до тіла, ближче до ока, набагато приємніше тримати до себе натуру у вигляді референсу. І, звичайно, легше, особливо, якщо у вас поганий зір, ніж малювати з об'ємної натури, яка знаходиться на віддаленні від вас. Але якщо ми говоримо про навчальне малювання і не говоримо з вами про авторське право, та, ну, тобто ми говоримо тільки про навчальне малювання і порівнюємо малювання з референсу до малювання з натури, то як викладач з досвідом можу вам сказати, що саме на прикладі референсу викладачу набагато легше і швидше пояснити своєму студентові особливості малювання з натури. Тому що принципи малювання з натури і малювання з референсу абсолютно одні ті самі, жодної різниці немає. Отже, викидаючи з дискусії авторське право, викидаючи з цієї дискусії творчість, а залишаючи тільки навчальне малювання, я хочу вам сказати, що малювання з референсу максимально корисно, якщо ви знаєте, що ви робите.